Реформа децентралізації та конфлікти у громадах. Запобігання та розв'язання конфліктів у громадах в процесі реалізації реформ обговорювали під час всеукраїнської конференції у Харкові. Запорізьку область представляли голова правління благодійного фонду «Єдні за майбутнє» Тамара Огородова та голова будинкового комітету Ія Ланіна. На заході було презентоване цікаве дослідження Асоціації сприяння самоорганізації населення щодо глибинних причин виникнення конфліктів у громадах. Так, значна частина конфліктів виникає через брак комунікації влади з громадою, завищені очікування від реформи в громадах. Керівниця проєкту Тамара Огородова відзначила, що дуже важливим є більш активна участь жінок у запобіганні та протидії конфліктам у громаді, які можуть бути об'єднуючим фактором.